хочу зробити. Сьогодні зроблю воблера. Взяв заготовку. Сосна, дерево. І з нею буду робити запис. Далі покажу як. Я її роблю. Відрізав майбутнього воблера. Заготовка. Має бути до 7 міліметрів, або сантиметрів. До 7 сантиметрів. Заготовка. І з неї буду вже вирізати самого воблера. Ножом тільки немає станка купувального. Далі покажу, як він вийде. Значить, зробив я ту рибку, вже пофарбував, трішки види змінив, лопатку, лопату носа його, у мене вийшлося просто шикарна гра. Таким чином я її вигнув. Один крючочок, а як є, то вона бере і на один. І за це ти хороший так. Дивіться, як вона грає. Коли тянеш повільно, то вона не глибоко ниряє, але в загальному вона йде на дно. Якраз так, як я хотів зробити з самого початку. Добавив до неї три маленькі грузика всередину, просверлив дірочки живот на животі. Добавив грузи. Як бачимо, робота моя вертушечка, вибірочок, чи як його називати, Бог його знає. Але шушку знову. Кіла півтора, напевно. Розставиться. Так що, пробуйте ловіть, не здавайтеся. Завжди буде клювати.